Perang Rusia dan Ukraina sering diberitakan dengan angka korban, pertempuran tank, dan pergeseran garis front. Namun, di balik headline besar itu ada cerita lain. Cerita tentang identitas, keyakinan, dan komunitas kecil yang terdampak langsung oleh sejarah. Rusia sendiri berulang kali mencoba mengklaim kedekatan dengan dunia Islam, menampilkan sosok-sosok seperti Ramzan Kadyrov, dan mengibarkan narasi bahwa mereka adalah pelindung kaum muslimin. Untuk memahami lapisan-lapisan cerita ini, saya melakukan perjalanan panjang ke Ukraina, menyusuri kota dan parit pertahanan yang diguncang perang. Saya juga datang ke perbatasan Polandia, tempat komunitas Tatar hidup dalam ketegangan yang tak kasat mata. Saya pun menyambangi negara-negara Baltik, kawasan yang menjadi titik paling rapuh di peta pertahanan Eropa. Perjalanan ini menyingkap bahwa garis perbatasan Eropa Timur bukan hanya batas wilayah semata, tapi juga panggung benturan sejarah, agama, dan politik. Dari sini, kisah umat Islam di tengah pusaran perang akan terkuak. Війна Росії проти України розпочалася 11 років тому. Захоплення Криму. Крим був окупований у лютому-березні 2014 року. Отже, вже війна йде 12-й рік. Це, фактично, це депортація. Продовження депортації. Це і ранкові обшуки, це і люди зникають. І невідомо, де вони. Це всіляке залякування людей таким чином, щоб вони в бушках добровільно залишали свої домівки. Багато хто в світі не усвідомлював, що це за війна, поки не розпочалася повномасштабна агресія Росії. Тобто у лютому 2022 року багато хто в світі почав розуміти агресію Росії проти України. Щоб ви усвідомили, що ми переживаємо, я вам трошки розкажу про себе. Я народився в 1957 році в Самарканді, Узбекистан. Туди мої батьки, як і всі кримські татари, потрапили в 1944 році, коли радянська влада в Радянському Союзі, всі кримські татари, як народ, були депортовані з Криму до Середньої Азії. Моїй мамі, коли її депортували, їй було 11 років. Вони використовували всі механізми. І до депортації вони починали знищувати наші мечеті, починали знищувати нашу інтелігенцію. Чому? Тому що вони розуміли, що якщо буде інтелігенція, то буде зберігатися історія та культура цього народу. І останньою точкою це була вже геноцид депортації кримськотатарського народу, для того, щоб повністю знищувати нас, щоб нічого не залишилося. Кримські татари майже 50 років насильно утримувалися у місцях вигнання. Їх не пускали до Криму. Вони боролися, щоб повернутися на свою землю, і їхнє повернення співпало з розпадом СРСР. 23 роки незалежної України ми облаштовувалися на своїй землі. І знаєте, коли вони це зробили, цей геноцид, але не зробили головного, вони думали, що вони знищили кримських татар, вони знищили нашу віру, вони знищили нашу культуру, але це не так було. Тобто наші бабусі і дідусі, вони якнайменше зберігали оцю культуру, зберігали цю віру. І коли Всевишній він дав нам можливість повернутися до батьківщини, 88-й рік, 9-й в роках, масово кримські татари вони почали повертатися до Криму. І в цей момент був, знаєте, дуже важливо було зберігати свою культуру та історію депортації. Signaling the Russians a Russian invasion of Ukraine, taking control of their prize, Crimea. Russian troops spreading out throughout the strategic Crimean Peninsula. Але знову прийшла Москва зі своїми військами. У 2014 році Росія захопила Крим. Моїй мамі зараз 93 роки скоро буде.
Вона живе в окупованому Криму. Я не можу її бачити вже 11 років, бо мене переслідує Москва. Але проблема не в мені. І так кожний кримський татарин. Ну, по-перше, хочу сказати того, що Росія, вона завжди бреше. Завжди бреше. І для мене, як для кримського татарина, це є ворог номер один. Тому що вони постійно намагалися знищувати мій народ, вбивати людей, знищувати мечеті. І ви можете подивитися не тільки війну з Україною в Грузії, що відбувалося, в Чечні, що відбувалося, Перша і Друга війна. Тобто це просто подивитися і просто спілкуватися з людьми, які пережили це. І всі вони скажуть, що Росія – це тільки про знищення і все. Я просто можу згадати, як голландці пояснювали, чому вони володіють Індонезією. Вони казали, що ті народи не можуть управляти собою. Вони ще не виросли до того, що вони допомагають цим народам, і тому вони мають бути там, говорили голландці. Зараз Москва, Путін говорить про те, що немає української нації, що це майже русські, і тому треба їм допомогти. Треба захопити цю землю, щоб ці люди жили хорошо. У Росії дуже великий досвід інформаційної такої агресії, інформаційної війни. Чому тоді Сталін просто запхав вагони, де півнаселення нашого померло? А сьогодні цього Путін не може зробити. Тому що камери працюють. Тому що є громадські журналісти, які там зараз оголошують іноземними агентами і так далі. Але є спротив через публічність. Я дуже вдячний, тому що вони, незважаючи на риски, незважаючи на всю цю подорож важку, що вони відтуди, з Індонезії, приїхали. Ми розуміємо, що в Індонезії дуже багато інформації, яку розповсюджує Росія. Я це відчував, коли був в Джакарті. Мене прямо запрошували, а чому ви проти Росії? Вона захищає мусульман, казали мені в Джакарті. Мене щиро індонезійські політики запитували, у Путіна найближчий помічник Кадиров, він же мусульманин. І мені доводилося пояснювати, що Росія вбиває мусульман, що в Криму найбільше переслідуються мусульмани, що в Сирії Росія вбиває мусульман. Це проблема, це питання інформації, об'єктивної інформації. Це треба йти далеко в історію. Я не пойду, але двома реченнями скажу. Російська держава завжди розширювалася захопленням чужих територій. Скажімо, кримські татари, ми мали свою державу. 342 роки була держава кримських татар. Вона називалася Кримське ханство. На Кавказі були свої держави, в Сибірі були свої держави. Росія їх захоплювала. Коли імперія захоплює чужі території, їй треба забезпечити інформаційне пояснення, чому вона захоплює чужі народи і чужі землі. Просто якщо ми будемо говорити про Росію, просто ми можемо приклад сказати Сирія. 90% знищення Сирії – це була Росія. Вона знищувала. Тобто у колишнього президента тирана Башара Асада, який зараз втік, він знаходиться в них в Московії, він нічого не міг зробити, крім як з допомогою Росії. Ketika perang meletus, pertanyaan terbesar bagi setiap komunitas muslim di Ukraina adalah bagaimana mereka harus bersikap. Bagi umat muslim Ukraina, jawaban itu tak hanya berakar pada strategi militer atau politik semata, tapi juga pada tafsir agama. Kata jihad yang sering disalahpahami dan dipelintir menjadi propaganda, di sini menemukan kembali maknanya. Di tengah reruntuhan bangunan dan sirine serangan udara, perbincangan tentang jihad menghadirkan semacam jangkar moral, bahwa mempertahankan rumah, keluarga, dan tanah kelahiran adalah bagian dari iman. Ну, дивіться, в нас, як від духовного управління мусульмани України УМА, є чітке бачення. Тобто, якщо ворог на тебе нападає, то ти обов'язково повинен захищатися. Це є обов'язок мусульманина. І, звичайно, кожен він захищає те, що він може робити. Я, наприклад, не буду казати всі ви повинні взяти зброю. Ні. Чому? Тому що не всі можуть це зробити. Хтось може купити дрон, хтось може забезпечувати чимось іншим,
хтось може воювати, хтось може управляти дронами. Тому для нас, для всіх, обов'язок – це захищати країну всіма методами, які він зможе. Це є обов'язок для кожного мусульманина, який знаходиться тут, який народився тут, вважає себе українцем. Jika di majelis ulama, jihad menjadi wacana spiritual, maka di garis depan, ia menjelma nyata dalam bentuk perlawanan bersenjata. Dari barisan sukarelawan muslim, muncul nama Isa Akayev, Komandan Batalion Crimea. Unit ini bukan kelompok kecil simbolis, melainkan pasukan yang terorganisir dengan lebih dari 800 personel. Mereka terdiri dari sukarelawan muslim, mayoritas diantaranya adalah Tatar Crimea, yang terusir dari tanah air mereka setelah aneksasi Rusia tahun 2014 silam. Saya menemui tokoh karismatik ini di sela-sela kunjungan kami ke Ukraina. Дивіться, Росія дуже часто говорить, що вона друг мусульман, показує, що Рамзан Кадиров і прокремлівські чеченські сили. Як би ви на це відреагували? Мы уже отреагировали, мы взяли оружие в руки и стали сопротивляться, как мы еще можем отреагировать. Всего-то, если они мусульмане, они должны отлично понимать, что Аллах Субхану ва Тааля в Коране нам приказал защищаться, когда в твой дом вошел враг, который пытается тебя убить, который пытается забрать твое имущество, который посягает на твою честь, который посягает на твою жизнь, на твоих близких. Це твоє обов'язково, ти обов'язаний захищатися. Можу це сказати, за останні роки окупації Криму нашого і Західної України, до цього в Україні не було ні, як кажуть, ФСБшні перевірки в мечетях, закривати мечеті, ганіння на мусульман не було. Якщо вони друг іслама в Росії, на що там закриваються мечеті, скільки імамів, вчителів таких знатних по ісламу зараз у них в тюрмах сидять. А у нас в Україні такого немає. Один маленький момент по Криму. До того, пока Крым был не оккупирован, там никакого исламского терроризма не существовало. После того, как туда Россия пришла, у нас появился в Крыму исламский терроризм, и целая куча людей были посажены за это. Как бы в наших подразделениях, помимо крымских татар, скажем, в части коренного народа Украины, есть же ребята, кто с Кавказа с нами вместе воюет, и есть ребята, которые, допустим, я не буду говорить, там, граждане других стран мусульманских, которые к нам просто, чтобы у них там проблем не было на родине. Есть ребята с других, я не скажу, что их очень много, но они есть, они нас поддерживают в этой борьбе. Perlawanan terhadap Rusia memang tak hanya datang dari dalam Ukraina. Dari jauh, gelombang solidaritas tiba salah satunya dari para pejuang Chechnya. Sejarah panjang penindasan Rusia di Kaukasus membuat luka mereka sejalan dengan luka Ukraina. Maka dari itu, terbentuklah Batalion Sheikh Mansur, diisi para veteran dan kombatan perang Chechnya. Saya berjumpa dengan Said Isaev, juru bicara batalion ini di sebuah tempat yang dirahasiakan. Anak muda berusia awal 30 tahunan ini membawa pesan sederhana. Perjuangan melawan tirani tidak boleh mengenal batas negara. Чеченский батальон имени Шейха Мансура был создан в 2014 году по решению чеченцев, которые находились в эмиграции. Эти чеченцы являются ветеранами двух войн, которые происходили в Чечне в связи с российской агрессией, которые вынуждены были покинуть Чечню. Какое количество бойцов нашего батальона я не буду оглашать не потому, что мне стыдно из-за маленького количества, а для того, чтобы наши враги не обладали точной информацией, какое количество в нашем батальоне. Но я могу уверить всех наших врагов и всех наших друзей о том, что этого количества достаточно для того, чтобы Российская Федерация не забывала, что такое войны Ичкерии. Аллаху Акбар! Мы являемся батальоном имени Шейха Мансура, является правопреемником вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия. Мы дети тех воинов, которые давали присягу Чеченской Республике Ичкерия. Мы не входим в состав вооруженных сил Украины, это отдельный батальон,
цели которого являются, безусловно, деоккупация Украины. Но основной целью после деоккупации Украины является для нас возвращение домой, ведение борьбы дома. Да, как мусульмане, они и есть мусульмане. Если у них правильное вероубеждение, когда, значит, они братья наши. Но то, что есть люди, которые заблудшие, которые предали религию и свою национальную идею, ну, их и мусульманами сложно назвать. Россия всегда использовала различные силы для того, чтобы... В России существует один принцип: разделяй и властвуй. Они пытаются возглавить, если чего-то не могут побороть, они пытаются это возглавить. На сегодняшний день они подменяют понятие джихада, и государство Россия использует своих там агентов влияния в мусульманском обществе для того, чтобы выставить войну в Украине как джихад, и для того, чтобы как можно больше мусульман одурманить своим идиотизмом и направить их на войну в Украину. Россия жестоко использует мусульман в борьбе с Украиной. Сталкивались мы в боях с войсками из России, находились очень сильно рядом. Это было на запорожском направлении, это было и под Киевом. Знали, что там, вот, допустим, линия посадка, и там находятся так называемые кадыровцы. В лоб боестолкновений с ними не было. Но при этом то, что можно говорить, за последнее время два из числа кадыровцев перешли на сторону чеченского батальона имени шейха Мансура на линии фронта. То есть они пересекли линию фронта, перешли на нашу сторону. Из числа тех, которые воевали за Кадырова и за Путина. Я понял. Есть ли мне что сказать чеченскому народу? Поэтому я хотел бы высказать пожелание, сказать, что чеченцы всегда были гордые, мужественные, честные. Чеченцы должны помнить свою историю, подлинную историю, не ту, которую нам пытается навязать Российская Федерация, или не ту, которую сейчас рассказывают в чеченских школах, а подлинная история. Почему наши национальные герои в большинстве своем становились шахидами? Они становились шахидами, потому что они хотели блага для своего народа. И я хотел бы, чтобы подрастающее поколение чеченцев знало подлинную историю Чечни, и чтобы они жили так, чтобы им не было в старости стыдно. Perjalanan kita berlanjut meninggalkan medan tempur, menuju sebuah perbatasan yang tampak tenang, namun penuh ketegangan. Di timur Polandia, dekat Belarus, terbentang sebuah jalur sempit yang dikenal sebagai celah Suwalki. Bagi para analis militer NATO, wilayah ini adalah titik paling rapuh di peta Eropa. Pintu masuk yang jika runtuh bisa memutus jalur pertahanan kepada negara-negara Baltik, seperti Lituania, Latvia, dan Estonia. Di kawasan sunyi ini berdiri desa-desa kecil berpenduduk Muslim Tartar, Krusniani, dan Bohoniki. Kehidupan mereka sederhana, penuh ritual dan tradisi. Namun, di balik ketenangan desa, ada rasa was-was yang tak bisa ditepis. Mereka tahu sejarah seringkali bergerak cepat, dan perbatasan yang damai bisa berubah menjadi garis api dalam semalam. Dari sinilah kita bisa melihat bagaimana gema perang di Ukraina merambat jauh, hingga menyentuh mereka yang tinggal ratusan kilometer dari medan tempur. Miałem takie sytuacje, że przyjechało tutaj dwóch Tatarów krymskich, którzy już byli na Ukrainie z uwagi tam po 14 roku, to było gdzieś lata 2020, takich dostojników tatarskich. I ja ich oprowadziłem po Mizarze, tutaj do meczetu, do muzeum i oni zostawili mi taki halat dostojnika tatarskiego i oni mówią, że historię, dokumenty pewne pokazałem, że historię tatarską my mamy bardziej zachowaną niż oni tam na Krymie. Tam kiedyś car ich ganiał, później Stalin, teraz Putin i oni generalnie tej spuścizny historycznej, to co tak jak meczet, jak dokumenty, jak stare Korany, to oni tego nie mają.
Widzieliśmy, że trzeba im pomagać. Wiele uchodźców przyjechało, pomagamy. W Białymstoku mamy dużo Tatarów krymskich. Pomagamy, organizujemy pracę, wspólnie współpracujemy. No, powinniśmy pomagać i uważamy, że za czasów Ukrainy Tatarzy krymscy mieli po prostu lepiej, mogli układać swoje tradycje, kulturę. Dzisiaj jest już gorzej. No, trzeba mieć poczucie wartości własnej ojczyzny. I to każdy powinien sobie w sobie to mieć i osiągnąć to przez to, jak wychowany jest w domu i jak prowadzi go szkoła. No i oceniać rzeczy według stanu faktycznego. No wiadomo, że Rosja jest naszym wrogiem, no i tutaj trzeba mieć ten dystans do tego, co ona robi, a jednocześnie oceniać to w ten sposób, że ja przykładowo nie mam problemu, jakby mnie powołali do wojska, chociaż już jestem trochę chyba za stary, to dla mnie wrogiem jest Rosja. Znaczy, nie bałem się, że Rosja aż tak daleko zaatakuje tu tego, tylko bałem się, właśnie się bałem tego i tak, że Europa, Ukrainy, to się stało, Krym został dany bez żadnego, można powiedzieć, głosu sprzeciwu. Tam w Niemczech była wiadomo, Merkel czy inni były takie bardzo doktorzy stawiali na współpracę z Rosją. No, teraz też nadal niektórzy stawiają się, nie uczą jakoś na błędach i na to, jak teraz nawet prezydent jego kraju się nie uczy, nadal wierzy dla Putina, więc wiedziałem, że Rosja straci to, bo jednak tamte władze Europy Zachodniej czy z Zachodniego wierzyła w ugodowość Krymu. No i nie bałem się o Polskę, bałem się o Ukrainę właśnie, że nie będzie zgłosu sprzeciwu, wiedziałem. I bałem się, co będzie dalej, czy to tak Polska też. Kadali oddać Gdańsk, Czechom, Morawy, tak? Sudety, tak? No, a nikt się tego nie uczy. Nie? To, co oglądamy w telewizji, co nam jest przedstawiane, także my też czujemy się jakby zagrożeni, siedzimy jakby na bombie, bo też nie wiadomo, co nas czeka. Czy Rosja to może tak samo zaatakować Polskę, jak Ukrainę zaatakowała. Także, a tak po prostu w domach indywidualnie, nie to, że na nabożeństwie w meczecie się opowiada o tym, tylko że w domu indywidualnie między rodzinami rozmawiamy. Widzimy, że Polska jest podzielona jakby na dwie strefy, tak? No i to już zależy, co powiedział, to zależy już od rządu naszego polskiego, jak poprowadzi Polskę, tak? Bo to nie zależy od nas. Ja do tego nic nie mam, ani jedna, ani druga osoba. My nie możemy na to wpłynąć. To już zależy od polskiego rządu, jak ułoży się relacja między... No nie ufny, bo przecież Putin powiedział, że następnym krajem jest Polska. A wydaje się, że cała Europa boi się Putina. Bo żeby cała Europa nie bała się Putina, nawet z Trumpem, to by wstrzymali to. A wiadomo, że Putin ma atom i... Про те, що ісламський світ зараз він розкромсаний, розділений. Що іноді ми, мусульмани, один одного не розуміємо. Але незважаючи ні на що, нас об'єднує віра, нас об'єднує один напрямок, в якому ми молимося, одна книга, яку ми читаємо. І тому, що б не було, які бар'єри б не були, їх багато, дуже багато в сьогоденності, ми повинні чути один одного. І щонайменше, як казав пророк Мухаммад, мир йому, підтримувати, якщо ми не можемо фізично підтримати просто свідченням, словами. І це саме слабка ступінь віри, про що казав пророк Мухаммад. Еще один момент, здесь просто исторический, смотрите. Арабский мир весь в свое время был частью колониями западного мира. Поэтому для них автоматически западный мир как бы враг. Раз Россия сражается с западным миром, автоматически это их не друг. Да. Это первый момент. Второй момент. Наши народы от западного мира ничего плохого не видели. Я имею в виду Центральная Азия, Кавказ и Крым. Мы видели плохое только от России.
Поэтому западный мир в наших глазах, он как бы наш союзник, а Россия наш враг. Вот и все. Я хотел бы... К другим странам у меня пожеланий нет. Я хотел бы обратиться к мусульманам, чтобы они были более сочувственны к тем мусульманам, которые угнетаются другими народами. Чтобы они помнили, что есть порабощенный народ Чечни, чтобы они помнили, что есть угнетаемый народ Палестины. Те люди, которые нуждаются в помощи, и те, которые взывают их об этом. И чтобы мусульмане, если он не может чем-то помочь, хотя бы читал дуа за мусульман, которые находятся в угнетении. Є просто про Україну, є таке упередження, виявлення, що ми підтримуємо Ізраїль і так далі. Україна визнала Палестину на політичному рівні як державу. Це, наприклад, щоб вони теж говорили про це. Так, у президента Зеленського було дуже емоційний виступ, коли була остання атака Хамасу. Він емоційно підтримав Ізраїль. І просто ми отримали дуже такий негативний вплив від цього. Ми відповідно відреагували на це. Ми зробили Радою улемів заяву, яку поширили через МЗС на наше посольство. Ми це зробили. Мало хто говорить про те, що Україна після того, як була блокада Гази, після останніх подій відправила гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування. Це от саме про що я кажу. Говорити те, що є. І ніколи в історії не було, що люди-окупанти, вони завжди були переможцями. Так, вони частково щось з себе забирають і вважають, що вони там щось перемогли, але з часом це просто буде, знаєте, повертатися їм бумерангом. Di tengah pergolakan ini, para narasumber muslim kita menyuarakan satu harapan. Umat Islam dunia harus bersatu melampaui perpecahan yang ada. Mereka percaya bahwa iman yang sama seharusnya menjadi perekat persaudaraan untuk menghadapi ketidakadilan, apapun perbedaan sejarah ataupun akar politik di antara kita. Dari parit pertahanan di Ukraina hingga kampung Tartar di perbatasan Polandia, komunitas-komunitas muslim ini menunjukkan keteguhan dan solidaritas. Perjuangan mereka mengingatkan kita bahwa ketika satu bagian umat tertindas, yang lain harus terpanggil untuk peduli. Pada akhirnya, keyakinan dan persatuan adalah senjata terbaik dalam melawan penindasan dimanapun berada, entah itu di Ukraina ataupun Palestina. Young Olani mounts his stallion, bids farewell to Catherine and tenderly to Ukraina. Hey, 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 so koły do mijacie, góry lasy doły, zwon, dzwoneczku, mój stepowy z koroneczku. Hey, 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 so koły do mijacie, góry lasy doły, zwon, dzwoneczku, mój stepowy dzwon. Pretty little things, but most are there in Ukraine. The world is made of steel and leather.